Привет. Сьогодні коротенько хочу вам розказати про одну таку цікаву штучку, за яку в основному спорять з нами, з івасановцями, лікарі, в основному хірурги. Коли ми читаємо презентацію, розказуємо про властивості наших ефірних олійів. От, звичайно, коли ми говоримо про лімон, то ми говоримо про те, що лімон дуже гарно допомагає при жовчно-кам'яній хворобі. Тобто, коли є камні в жовчно-кам'яній хворі. І тут хірургів аж починає прямо кіпати. Вони починають нам доказувати, що це неможливо, нічого їх не розчиняє, що ми їх там достаємо, вирізаємо, там пилами, бензопилами пилимо, молотками стукаємо, сокирами рубаємо, ті камні не піддаються, не розчиняються, і це неможливо. І от я сьогодні вам хочу розказати просто три просто випадки, я не буду нічого доказувати, просто розкажу три випадки з життя, які ми мали реальні при жовчно-кам'яній хворобі. Перше. Цей випадок розказала одна жінка на одному з семінарів, який був у нас у Васані. Семінар практично вже закінчився і просто якби ще лишався час і попросили людей, які присутні на семінарі, поділитися якимись своїми схемами, напрацюваннями. І вийшла одна жінка, каже, я не медик, от, але я хочу розказати просто свою історію, яка в мене була. І вона розказує, в мене була схильність до згущення жовчі, до утворення камню в жовчному хворі. Причому така сильна, що вона от жовтіла декілька разів. Ну, звичайно, вона звернулася в лікарню, хірурги сказали, треба оперувати, тобто треба видавити жовчну матку. Вона, не маючи якоїсь інформації іншої, погодилась на це. І зробили операцію. Сказали, що все успішно, все добре. Але схильність до згущення жовчі в неї була така, що камні почали утворитися в жовчних ходах. Вона знову почала жовтіти. Знову звернулася до хірурга. І знову каже, хірург їй сказав, ну нічого, зробимо ще одну операцію. Роблять вони другу операцію. Виводять оті трубочки прямо вже через шкіру, вішають сюди ті гумові вироби. Тобто розумієте, яке це вже життя? Це вже якби не життя, це вже кошмар. От. І знов жінка починає жовтіти. Це вже якби знов звертається в лікарню, дивляться, роблять УЗІ. Камні почали утворитися прямо в печінці. Ну, в печінку вже зі скальпелем, якби ніхто не полізе, хірурги розвели руками. Сказали, вибачте, ми вже все, вже нічим ми вам не поможемо, хіба що будемо капати, там таке. От. Тобто якби зробили дві операції і відмовилися жінки. Тоді жінка якби почала вже від тої такої безвихідності шукати якісь інші варіанти. І от звичайно їй хтось розказав про те, що є така фірма Вівасан, і там, в принципі, досить успішно розчиняють камінці маслом лімону. І вона повірила, бо в неї другого виходу не було, і вона почала пити це масло лімону. Буквально за пару місяців, в неї зовсім змінились приступи. Вона перестала жовтіти. Через рік вона говорила, коли робили її вже УЗІ, практично камні в жовчному не було. І тоді, коли вона підійшла вже в лікарню до тих самих хірургів, які дуже здивувалися, що її взагалі живою побачили ще в той час, да? Через рік, вони питалися, в яких же ви закордонних клініках лічилися, що вам от таку зробили дробління камнів. Вона каже, показує масло лімону, каже, от вся моя закордонні клініки. Але ні один хірург в це не повірив, вони тільки посміялися і розвели руками. Другий випадок ще цікавіший. Значить, кафедра хірургії при медичному університеті, лаборанткою працює жінка молоденька, в якої також є проблеми з жовчно-кам'яною хворобою, тобто в неї є камні в жовчно-кам'яній хворі. І коли от, там працювали професор, кандидат медичних наук, асистенти і так далі. І от коли в студентів була тема жовчно-кам'яна хвороба, вони брали ту асистентку, чи лаборанткою вона була, не пам'ятаю, і просили її на УЗІ лягти. І студентам прямо на ній показували, як виглядають камні на УЗІ, жовчно-кам'яна хвороба. От. І одного разу так само з нею стався дуже сильний приступ, вона почала жовтіти і звернулася, звичайно, до своїх колег, з якими вона працює. І тут що? Практично всі, як один, вся кафедра, тобто зв'язки нашої медицини і професура, сказали одне, що в тебе більше другого виходу немає, як тільки зробити операцію. От вона панічно боялася операції. Просто панічно. Вона казала, що вона на все піде тільки не на операцію. І опять же, її такі щасливі такі випадки, вона згадала, що колись її знайома, вона розказувала про те, що в Вівасані є масло лімону, яке може камінці розчинити. Вона почала той масло лімону пити. Якось так тик-тик-тик поступово все зайнялося, вроді би як ніяких приступів немає, перестала жовтіти, шкіра стала нормальна і забулося про те. Через рік, коли була вже слідуюча група студентів, і знову прийшла тема жовчно-кам'яна хвороба. Знову, звичайно, кандидат медичних наук кличе її на УЗІ, щоб показати студентам. УЗІст, який вже прекрасно знає, де в неї ті камні, там вже знає точку, де ставити той датчик, ставить і не може поняти. Жовчних є, камнів нема.
От. Це було величезне здивування. Тобто та жінка до сих пір, вона дякує вівасану, п'є масло лимона регулярно, щоб не було проблем. Просто висновок, який з цього зробити, це світило медицини прирекли жінку на інвалідність, тому що ну, немає органу – це інвалідність. Ніхто не говорить, коли говорить про операцію, про постхоліцистектомічний синдром, тобто синдром, який розвивається після видалення жовчного міхура. А звичайне масло лимончика допомогло вирішити це питання без операцій. І останній випадок, це вже мій, конкретно мій випадок. Так само з нашими хірургами, я сам теж лікар-травматолог, але з нашими хірургами здивилися насчет того, що масло лимона вони казали, що неможливо, неможливо, такого не може бути. І одного разу вони навіть після операції, я чергував, вони чергували, приносять мені таку пригоршню камінців, яку вони тільки що достали, і кажуть, от на, подивись, які вони тверді, що з ними хочеш роби, попробуй їх розчинити. Я, звичайно, з собою мав масло лимона, тому що воно завжди зі мною, воно і зараз під зі мною, бачите, так воно виглядає таке гарненьке. Дуже смачно пахне взагалі. От, і я тоді взяв той камінець і просто капнув на нього пару капелек лимона. І ми розійшлися, пішли там, купили чаю, посиділи. І в кінці чергування, коли я підійшов до тої тарілочки з тими камінцями і дотронув, просто дотронувся до того камінця, на який капнув лимон, він розсипався в пісочок, той камінець. Хірургів відвісли челюсті, відкрились очі. І, ну я не знаю, повірили, не повірили, по крайній мірі, результат був 100% видний і явний. Я, звісно, не говорю, що лимон – це якась панацея. Звичайно, ні. Є хірургія, коли треба, то треба. Але, і понятно, що лимон не розчиняє всі камінці. Це однозначно. Є камінці, наприклад, білірубінові, їх розчиняти неможливо. Навіть нашим лимоном. Тут ні. Але білірубінових по статистиці до 17%. Тобто є величезний шанс допомогти людям нашим лимоном. І того, якщо у людини є така проблема, ну, і є шанс обійтись без операції, я вважаю, що таки треба з тим скористуватися. Пусти масло лимончика, одна капелька два рази в день від вівасану. Якщо вам це цікаво, отут мій телефон, тут мій скайп, знаходьте мене.